Російській книзі не місце на полицях українських книгозбірень. Прилуцька центральна міська бібліотека імені Любові Забашти почала активно прибирати російську літературу зі свого переліку. Зараз працюємо в цьому напрямку. Уже давно, ще тільки з початку війни, у нас вже дуже багато книг вилучено із фондів. І зараз вони всі готуються до списання. Варто зазначити, що не вся література підпадає під списання, а лише тих авторів, які у своїх творах пропагують російську ідеологію або ж відкрито підтримали військову агресію проти України. Український інститут книги розробив рекомендації щодо вилучення російської літератури. Це російські письменники, які підтримують агресію Російської Федерації проти України, на які накладені санкції. Ті вилучаються. А стосовно класиків російської літератури, поки що розробляється нормативна правова база, і згідно цих уже документів ми будемо потім вилучати уже російську класику, чи щоб то не потрапило в цей нормативний акт. Російська література вже давно не користується попитом, а українська книга посіла перше місце. Попитом стали користуватися сучасні українські письменники і наші земляки, детективи, наприклад, коли раніше читали там Незнанського чи там Шитова, то зараз дуже цікаві детективи нашого земляка Кокотюхи Андрія із Ніжина. Тобто, я думаю, що це абсолютно розумно і правильний підхід держави до цього питання. Український інститут книги щорічно поповнює фонди публічних бібліотек українською книгою. Він розробляє серйозну програму, аби сучасні українські книги знайшли свого читача. Ми в очікуванні, і я думаю, що скоро фонди наших бібліотек поповняться справжньою такою потрібною, актуальною літературою на даний час.